Протягом доби батальйон «Айдар» втратив 23 бійців. Про це повідомляють на сторінці батальйону у Фейсбуці. Підрозділи батальйону брали участь у трьох різних операціях за різними напрямками навколо міста Лутугине. У кожній з груп є втрати. У боях на Луганщині минулої доби загинули 13 добровольців батальйону «Айдар», ще 10 поранені. Про це йдеться на офіційній сторінці батальйону у Фейсбук. Підрозділи «Айдару», згідно з оприлюдненою інформацією, брали участь у трьох операціях за різними напрямками навколо містечка Лутугине. В результаті втрати знала кожна з груп. Деталі боїв та повний список імен загиблих у батальйоні обіцяють оприлюднити пізніше. Танки і рвуть гармати, а у братів у 20 свина. За сином задушила мати, найкращі з кращих падають від куль. Людьми своїми друзів прикривають, сумним набатом в селах і в містах. Звучать слова, герої не вмирають. Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України. І не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Найкращі з кращих падають від куль. Грудьми своїми друзів прикривають, сумним набатом в селах і в містах. Звучать слова, герої не вмирають. Маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина. Найкращі з кращих падають від куль. Людьми своїми друзів прикривають, сумним набатом в селах і в містах. Звучать слова, герої не вмирають.
або не, шановні політики. Перестаньте здавати Україну, перестаньте жувати соплі, прийміть нормальне рішення. Ви, якщо ви взялися, ви маєте, не повинні, не мусите прийняти рішення, яке буде на користь Україні, а не на користь кишеням якихось деяких, на яких, ну, на жаль, більшість і Верховної Ради України, і Верховна Рада, і Міністерства, і той же самий ТВО президента. Майте можливість прийняти рішення, яке буде йти на користь України, просто вижувати. Значит, наша песенка до конца не спета. Перестаньте, черти, клясться на крови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Перестаньте, черти, клясться на крови. Не везет мне в смерти,